Параграф 9. Способи розділення сумішей Як ми вже з'ясували, кожна речовина в складі суміші зберігає свої властивості. Це дає змогу розділяти суміші на окремі речовини. Щоб ознайомитися зі способами розділення сумішей, виконаємо досліди. Розділення суміші крейди і води відстоюванням. Дослід 1. Приготуємо суміш крейди і води. Для цього на дно скляної банки помістимо одну столову ложку порошку крейди, додамо півсклянки води і перемішаємо. Утвориться суміш білого кольору, яка, постоявши кілька хвилин, розділиться на два шари. Шар крейди осяде на дно, а шар води перебуватиме над ним. Таке відбувається, тому що крейда у воді не розчиняється і важча за воду. Обережно зливши воду, ми розділимо цю суміш. Такий спосіб розділення суміші дістав назву відстоювання. Розділення суміші крейди і води фільтруванням. Проте повністю розділити суміш крейди і води за допомогою відстоювання не вдається. Як досягти повнішого розділення суміші цих речовин. Виконаємо дослід. Дослід другий. Суміш крейди і води пропустимо крізь фільтр, щільний матеріал зі спеціального паперу чи тканини. Ми побачимо, що вода проникає через фільтр у посиду на приймач, а крейда залишається на фільтрі. Цей спосіб розділення сумішей дістав назву фільтрування. Фільтри виготовляють зі спеціального паперу, який так і називається фільтрувальний чи тканин різної щільності. Фільтром може бути шар чистого піску або вати. До речі, у містах на водоочисних станціях застосовують піщані фільтри товщина шару піску в них досягає 1 метр. Як бачимо, відстоюванням і фільтруванням можна розділити суміш води і нерозчинної в ній речовини. Розділення суміші кухонної солі і води випарюванням. Ти знаєш, що кухонна сіль у воді добре розчиняється, таку суміш речовин відстоюванням розділити не можна. А чи вдасться це зробити фільтруванням? Виконаємо дослід Дослід третій. Пропустимо суміш води і кухонної солі крізь паперовий фільтр ми побачимо, що сіль на фільтрі не залишилась. Отже, якщо речовина добре розчиняється у воді, то відстоювання і фільтрування не підходять для її розділення. Для цього існує інший спосіб випарювання. Дослід четвертий: капнемо невелику кількість суміші води і кухонної солі на скло і почнемо нагрівати його доти, доки вся вода не випарується. Після того як вода випарується, на склі залишиться пляма білого кольору. Це є кухонна сіль. За допомогою випарювання ми розділили суміш води і кухонної солі. Тепер ти знаєш, що існують різні способи розділення сумішей відстоювання, фільтрування, випарювання. Підсумки. Розділення суміші це виділення з неї чистих речовин. Щоб розділити суміш, необхідно знати властивості речовин, які входять до її складу. Існують різні способи розділення сумішей, зокрема відстоювання, фільтрування, випарювання.